Європа нервує через Київ та Москву. 28 серпня Комітет Європарламенту із закордонних справ проведе екстрене засідання у зв'язку з ситуацією в Україні. Приводом стала нещодавня погроза білокам'яної. Вона обіцяє обмежити торгівлю з Україною, якщо та підпише з ЄС угоду про асоціацію. Така серйозна заява може кинути тінь на прийдешній саміт у Вільнюсі, вважають її у Європарламенті. Як реагувати на такий розвиток подій, хочу з'ясувати під час засідання. Крім того, на зустрічі порушать єгипетське питання, адже кожного дня ситуація в цій країні стає дедалі гіршою.